Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі «Техніка в мілочах». Сьогодні у нас 21 жовтня 2023 року. І я завітав в магазин «М'ясолюб». І хочу вам показати на ті ціни, які в цьому магазині на м'ясну продукцію. Тому, якщо вам цікаво подивитись на ціни, які в магазині «М'ясолюб», обов'язково подивіться цей ролик. Я думаю, вам він сподобається. Ви будете знати, які ціни цих невеличких магазинах. Ще хочу сказати вам, пишіть обов'язково коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я зараз думаю, який буде формат роліків і як я буду далі продовжувати знімати ролики та розвивати свій канал. Я думаю, вам буде цікаво. Не бачу смисла, скоріш за все, озвучувати ці ціни, тому все, що я знімаю, ви побачите. І обов'язково ще раз скажу, підписуйтесь, ставте лайк, є які питання, обов'язково їх задавайте. Якщо щось не так, також пишіть, буду з вами мінятися. Буду робити саме так, як вам більше всього подобається. Чи мені подобається цей магазин «М'ясолюб»? Тут завжди багато м'ясної продукції, нормальні ціни і завжди вона свіжа. Це саме головне. Ну і такі дуже привабливі, чемні, скажімо так, продавщиці. Ще раз кажу, дякую за підписку, за лайк. Далі буде цікавіше. До речі, зараз ви бачите ціни на копчену продукцію. Потім будуть йти ковбаси. Я вам покажу ціни на ковбаси. Свинина, телятина, ціна на сало. І ближче до кінця, як я буду йти знімати, ви побачите ціни на курятину. Ціни доволі таки хороші в магазинах «М'ясолюб», тому обов'язково подивіться. І якщо ви ніколи не ходили в цей магазин, то обов'язково підіть. Я думаю, ви обов'язково що-небудь знайдете, те, що вам сподобається. Ну і, скажімо так, свої гроші потратите, своє задоволення. Все, далі дивимося. Сподіваюсь, вам сподобалось. Обов'язково ставте лайк, підписку і пишіть коментарі. Далі буде цікавіше.